Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 10 жителів Одеської області, з них 6 одеситів та 4 жителів районів регіону. За інформацією МОЗ, з початку пандемії в регіоні захворіли 141 тисяча 10 осіб. За останню добу поборов недугу 21 пацієнт, померлих немає. У ковідних лікарнях вільними залишаються 1950 ліжок, з 2284 наявних. У регіоні триває вакцинація. Першу дозу 11 липня отримали 1349 жителів Одеської області, а другу – 1690. За весь час вакцинальної кампанії препарат отримали вже 99 455 чоловік. А завершили імунізацію 37 682 людини. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, що добова динаміка покращилась у 10-ро. На початку кампанії робили 300 щеплень, зараз майже 3 тисячі. По місту проведено 67 105 щеплень. Першою дозою 49 156 щеплень. Дві дози вакцини отримали 17 949. Таким чином, на цей час середньодобова кількість щеплень складає 1551 осіб. Слід сказати, що ми підняли середньодобову кількість щеплень з травня по липень майже в 5 разів. Нагадаю, що записатися на щеплення можна за телефоном гарячої лінії 1550 або у додатку e-health.